Ми все одно знайдемо вихід, як зробити україномовний контент і українізацію. Тож, салют, people, з вами Human, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Так, для деяких, хто буде там прискіпатися, то тут у мене кольцева лампа стоїть. Тут у мене ноутбук, який ще, слава Богу, не розряджений. Я робив сторіс про цьому. Як вивіска говорить, упс, наразі працює, я думаю, встигнемо відзнятися. Ну і в принципі все. Не можу нічого з собою зробити, треба робити контент. Ну що, друзі, автори Atomic Heart попереджали, що гра зникне зі сторінки Steam і буде лише на крутому VK Play. І так воно і вийшло. Тепер гра на VK Play доступна для країни Росії. Ну і для колишніх СНД країн. Творці новинки не бажають переплачувати посередникам та хочуть забезпечити запуск гри на належному рівні для цих країн. Тому проєкту вдалося стати ексклюзивом лише на VK Play. Автори послідовно продовжують реалізовувати свій план. І все це попри те, що це рішення зустріло шквал критики з боку гравців. А саму ж Atomic Heart створюють для PlayStation, PS та Xbox, а ще гра має стати частиною підписки Game Pass. Менше з тим, видавець Focus Entertainment та розробник Moonfish можуть перенести реліз гри. По інформації з ігрового порталу What If Gaming, замість 4-го кварталу 22-го року гра вийде 21 лютого 23-го року. І це виходить той момент, коли русня робить контент для себе коханої, чи як? Проте давайте будемо чесними, вони не купуватимуть ігри, вони все скачають з торренту. Це так зване паралельне піратство. Ну, а що ви хотіли? Біосміття інакше не може. Фанати гри, які оформили попереднє замовлення, вони отримали попередній доступ ще 20 жовтня до гри Call of Duty. Але, звичайно, друзі, не це є головною новиною релізу і сьогоднішнього сюжету. Чи пов'язана гра з війною в Україні та подіями у світі? Ось що викликало обурення користувачів. Вони розкритикували проєкт, бо розгледіли в грі політичний підтекст в частині моментів. Самі ж автори при цьому дали чіткий коментар, що не задумували гру як посилання до поточної геополітичної ситуації. Ну, тобто, війни України з Росією, а саме Росія вторглась в Україну. Розробникам довелося відреагувати на претензії та пояснити, що в шутері немає ніяких натяків на війну в Україні та на поточні світові події. В одному в епізоді Call of Duty Modern Warfare 2, який піддався обговоренню, йшлось про те, як герої під керуванням гравця наказують деескалувати ситуацію, тобто звузити її масштабність. А потім йому дають наказ направити пістолет на мирних жителів, щоб зробити саме це. І далі наші колеги з Union, вони надають вичерпну інформацію. У коментарі виданню PC Games N наративний директор шутера Брайан Блум пояснив позицію Infinity Ward. Тож Modern Warfare 2 – це розважальна пригода. Гра не намагається критикувати або оцінювати поточні світові події. Однак при створенні проєкту розробники надихалися актуальною геополітичною ситуацією. І під цим явно мається на увазі війна в Україні. Надалі ж цитата. Це розважальна пригода, а що стосується реальних людей і реальних місць, де відбуваються реальні речі, ви знаєте, вони не засновані на реальних подіях. Ми не коментуємо поточні події, ми надихаємося подіями, заявив Блум. А за словами наративного директора, Infinity Ward хотіла дати гравцям можливість відчути, що сюжет Modern Warfare 2 розгортається в нашій реальності, а герої намагаються повернути світ в колишній стан, тобто відновити його. Блум назвав це частиною етики Modern Warfare 2. Проте, друзі, на цьому з колдою ще не все. Наративний директор Infinity Ward Джефрі Негус та головний сценарист Call of Duty Modern Warfare 2 Брайан Блум, вони поділилися своїми планами у інтерв'ю для IGN. А саме вони говорили про Саймона Гоуст Райлі, одного із канонічних персонажів серії, який є на обкладинці Modern Warfare 2. Тож так, про його минуле розробники хочуть зробити окрему гру. І далі цитата. Замислюючись про те, звідки у грі з'явилась маска цього культового персонажа, від якої так важко відвернути погляд, ми безпосередньо хочемо це зробити. До того ж, багатьом нашим колегам цікава ця ідея, і вони готові приступити до її реалізації. Думаю, користувачам би сподобалось. Ну, що я можу сказати? Однозначно чекаємо. Я окремо хотів подякувати хлопців з Neon Hub, які люб'язно зробили нам в проект неонове лого. Виглядає дуже круто, до речі, напишіть в коментарях, як вам, я ще й потім подивлюся, як воно виглядає в кадрі. Ну, мені дуже сподобалось. І, до речі, вони там творять неонки різної складності. І ще розмірів, кольорів тощо. Причому швидко і якісно. Ну, можете, наприклад, залетіти до них в інсту і подивитись, адже всі посилання в описі під відео. Ну і, звичайно, по промокоду HUMAN вас очікує 10% знижки. Тож заходьте дивитися, можливо, щось навіть собі придбаєте. Ну, а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як фанат Майнкрафт створив реалістичний танк, що схожий на сучасні моделі,
які є на озброєнні європейських країн. І звісно ж, ентузіаст з форуму Reddit з нікнеймом Зміл Кіріл застосував деякі модифікації. Наприклад, мод Little Blocks, який дозволяє більш гнучко використовувати стандартні блоки, перетворюючи їх в різні предмети, та також мод Chisels and Bits, що розширює інструментарій попереднього мода і спрощує створення детальних конструкцій з тонким налаштуванням. Танк максимально деталізований і має гусеничні шасі, гармату та характерні вигини в передній частині корпусу. Тим часом Генрі Кавіл, який зіграв Супермена, а також Відьмака, публічно знову ж таки виразив свою думку і любов до ПК-геймінгу, ну саме до збору ПК і ігор як таких. За комп'ютерними іграми він проводить понад 4 годин щоденно. А ще нещодавно відбувся запис подкасту, де його запитали, скільки часу він проводить перед монітором. Він відповів, що досить багато. Зайнятість актора могла б наштовхнути нас на думку, що він ледве знаходить час на розваги. Але задля комп'ютерних розваг він готовий стиснути свій графік. Генрі Кавіл полюбляє серію комп'ютерних ігор, такі як Total War Warhammer, і він 6 разів пройшов другу частину за 6 різних раз. Також він грає у третю частину Total War Warhammer, а також, що цікаво, на подкасті поставили питання про те, чи має він найціннішу річ для гіків. Ну і цілком логічно було б, якщо б він назвав свій ПК, який він сам зібрав, в якому, до речі, ще стоїть RTX 2080 Ti та Ryzen 9 3900X. Але ні, для актора є найціннішим це масивна статуя короля Ліча, і це реально дуже круто, який надіслав йому Blizzard. І, Генрі, слухай, варто вже оновити залізо, там RTX з 40-ї серії виходять, вже вийшли. Тож, якщо потрібна допомога, заходь на мій канал Human Was, там все про IT. І ви, до речі, друзі, теж заходьте, там і огляди, і тести відеокарт різного заліза, різні новини з приводу сфери IT, і багато ще чого цікавого. Там огляди і тести заліза, IT-новини тощо. Тож, залітайте, буде цікаво. Ну, а повертаючись до нашої теми, то на телебаченні був випадок, коли йому довелося пояснювати різницю між Warhammer та Warcraft. І, до речі, в DLC Total War Warhammer 2 є юніт з ім'ям Кавіл, сторож мудрості Хуєта. Він має здатність, що називається Білий Вовк. І, до речі, актор також з'являється в однокористувацькій компанії Star Citizen, Squadron 42, хоча коли вона вийде, досі ніхто не знає. Ну так ти все ж таки оновився. Красава. Фанат AMD і Генрі Кавіл дав інтерв'ю також порталу Digital Trends, де розказав, що незабаром планує проапгрейдити свій зірковий ПК свіженько RTX 4090. Але все ж таки актор дуже чекає виходу нових відеокарт від AMD, бо йому кортить порівняти їх з флагманом Nvidia, що випалює порти конектора живлення. А те, що під цю карту доведеться купувати нову матку та все інше, дещо засмутило Генрі. Однак веселі забавки по розбиранню і збиранню всього назад йому подобаються. Розминкою перед повноцінним апгрейдом ПК стала головоломка з дротами від старого блоку живлення, бо вони не підійшли до нового на 1600 Вт. Тож Кавілу доведеться повністю їх замінити. Пам'ятаю, як я збирав свого монстрика, який зараз не працює, тому що у нас відключене світло, по 12 годин на день. Тим не менше, рухаємося далі. А тепер трошечки, але все ж таки про кіберспорт. Турнір The International 2022 з Dota 2 з загальним призовим фондом $18,8 мільйонів виграла команда Tundra eSports, обігравши у гранд-фіналі команду Team Secret з рахунком 3-0. З фонду на рахунок команди пішло 8,5 мільйонів. І опираючись на інформацію ресурсу ITC, то Tundra eSports домінувала протягом усього чемпіонату The International 2022. Вона посіла перше місце в групі B на груповому етапі, а потім виграла усі ігри у верхній сітці Main Event. В цілому ж команда програла лише 4 карти на груповому етапі і лише одну на основному. Тож срібним призером з турніру посіла команда Team Secret, а учасником якої є хто? Правильно, український спортсмен. А саме це Роман Фомінок з ніком Resolution. Друзі, на цьому етапі ми можемо пишатися, тому що сама команда, вона планомірно, але звищує свій результат. З 4-го місця в 2019 році команда перестрибнула на 3-те у турнірі в 2021 році, а вже в 2022-му виборола 2-ге місце, де й отримала нагороду у сумі майже 2,5 мільйонів. А 3-те місце посіла команда Team Liquid, яка програла Team Secret 2-1 у фіналі нижньої сітки. До фінального дня змагань вона дотягнула як аутсайдер. І, на жаль, через технічні проблеми офіційна трансляція гранд-фіналу постраждала. І, як повідомив ресурс ITC, то під час 3-ї гри трансляції вона прервалася майже на 10 хвилин. Тому глядачі не могли бачити те, що відбувається в режимі реального часу. Це був один із багатьох технічних збоїв, які супроводжували The International 2022 і викликали нарікання спільноти Dota 2. На жаль, буває і таке. І, до речі, ви дивились трансляцію? Якщо так, то напишіть в коментарях,
як вам сподобалось чи не сподобалось, навіть не враховуючи ці всі от софтові моменти, коли там був збій якийсь. Як вам взагалі гра? Ну, друзі, з'явились нарешті системні вимоги для гри The Outlast Trials. І одразу кажу, не панікуйте, на старих ПК гра запуститься просто на мінімалках. І це добре, адже останнім часом у великих ігор спостерігають проблеми з оптимізацією. У A Plague Tale Requiem постійні падіння кадрової частоти, а Gotham Knights висне навіть на топових відеокартах. А для Outlast Trials такі проблеми не загрожують. Ну, як ми з вами бачимо з публікації системних вимог. Тож так, для запуску майбутнього горору з мінімальними налаштуваннями буде достатньо заліза з 7, навіть 10-річної давності. Ну а в рекомендованих параметрах значиться бюджетна відеокарта позаминулого покоління. Ну а для тих, хто забув або взагалі не знайомий із серією гри Outlast, ну, пару слів все ж таки повинен сказати. The Outlast Trials – це кооперативний горор у всесвіті Outlast від студії Red Barrels. Події гри розгортаються за часів Холодної війни, а ви станете випробуваними, і на яких корпорація Мерков буде тестувати передові методи промивання мізків. Геймплей же в проєкті зводиться до проходження низки місій. Всі вони пов'язані з схованками і втечі від ворогів. Тож вам доведеться знайти спосіб, як вибратися з локацій і не стати жертвою божевільних супротивників. Ви зможете діяти спільно або жертвувати іншими заради власної перемоги. У самих же персонажів будуть навички і гаджети, які спростять проходження завдань. Тобто дані прибуди дозволять відволікати і сповільнювати ворогів, а також підвищувати скритність героїв. Ну а тестовий реліз буде у нас доступним вже в 23-му році на ПК, PS4, 5, Xbox Series SX і, звичайно, Xbox One. Тим часом видавець Nintendo разом із розробником Platinum Games нещодавно випустили новий екшен Bayonetta 3, який доступний ексклюзивно на Switch. Однак для власників ПК знайомство з карколомною відьмою все ж таки можливий через емулятори. Це підтверджують декілька відеороликів з демонстрацією ігрового процесу Bayonetta 3, запущеної на ПК в роздільній здатності 4К 60 FPS, ну касцени там 30 FPS. І все це через емулятор Ryujinx. До речі, також її можна запустити через Yuzu. Проте на гру з емуляторами слід розраховувати лише власникам заліза середнього і вище рівнів, наприклад, з відеокартами Nvidia RTX 2070 і вище. Ну, для порівняння, на Nintendo Switch у док-режимі Bayonetta 3 працює в динамічній роздільній здатності 810p, а в портативному в динамічному 480. При цьому, незважаючи на таку невелику роздільну здатність, у гри не завжди буде 60 кадрів на секунду. Тож будьте до цього готові. То що, друзі, я вас вже сильно втомив своїм базіканням у темряві. Ну, вибачте, що поробиш, все це через вас. А особливо через спонсорів наших на Ютубі і патронів, тому що саме ви вдихаєте життя в цей проєкт і підтримуєте навіть зараз, в такі важкі часи для нашої команди і для всіх нас. Тобто саме ви даєте змогу існувати проєкту Human Vast. Дякуємо за це. Проте, якщо серед вас є люди, які мають бажання і можливості, що найголовніше, підтримати нас також, то всі активні посилання, як завжди, в описі під відео, Patreon, спонсорство YouTube, одноразові донати на Donatello і таке інше, можете закидати туди. Я думаю, що підписка на один навіть бакс на місяць і отримати 15 відосів навіть зараз в цій темряві, це просто жах, все ж таки непоганий бартер. Ну, ви вирішуйте, дивіться на можливості, на бажання, а ми будемо щирі вам вдячні, тому що треба якось нам також далі працювати, існувати, жити, це просто треш. Дякую все одно за все. Враховуючи скажену кількість інформаційних витоків з приводу гри God of War Ragnarok, ну слухайте, я не можу пройти повз і не продемонструвати вам круті моменти, що ми знаємо. Тож давайте дивитись. У новій частині пригод Кратоса та його сина Атрея ви зможете вибирати один із 5 рівнів складності для майбутнього сіквела. Про це під час інтерв'ю на офіційному каналі студії Santa Monica Studio розказав гейм-директор God of War Ragnarok Ерік Вільямс. Деякі рівні для фанатів особливої гри, ну, в принципі, вони вже знайомі. Найлегший це Give Me Balance, тобто надасть збалансований досвід проходження, як у минулій частині захоплюючої пригоди. Другий Give Me Story. Це для новачків із концентрацією на історії, а не на тяжких протистояннях. Майже як захоплююча історія у грі 2018 року. Третій рівень Give Me Grace. Це ще середній між Give Me Balance і Give Me Story. Четвертий з 5 Give Me No Mercy. Підійде досвідченим геймерам, які люблять кидати собі виклик, схожий з гідним випробуванням
у минулій частині. І остання Give Me God of War. Це найвищий рівень складності для любителів хардкору. Має щось спільне із Богом війни у God of War 2018 року. Тож Вільямс, він зазначив, що тепер у God of War Ragnarok у вас буде можливість перемикати рівні складності в процесі самої гри. Ось тільки у випадку з Give Me God of War є одне цікаве уточнення. Після зміни складності в цьому режимі гравці не зможуть повернутися до нього. Тобто, щоб пройти гру на максимальній складності, перемикати рівні не можна. А тим часом новий оглядовий трейлер Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse представила компанія Koei Tecmo, де розкрили дату релізу проєкту. Ремастер класичного японського горору вийде у продаж у Steam 9 березня 2023 року для Nintendo Switch, PlayStation 4, 5, Xbox One, Xbox Series SX і на ПК. Ну а щодо самої гри, то Fatal Frame – це страшне містичне таїнство, яке відбувається на віддаленому острові на півдні Японії. 10 років тому, до початку подій гри, 5 дівчаток були викрадені серійним вбивцею Хайбарою зі своїх кімнат у санаторії. Санаторій знаходиться на острові Рогецу, розташованому на півдні від найбільшого острову японського архіпелагу Хонсю. А детектив Киришима врятував всіх дівчат. Проте через 10 років після цієї історії дві дівчинки Марія Синомія та Томуе Нанамура гинуть при загадкових обставинах. А тим часом троє дівчат, які залишились живі, це Рука Мінадзукі, Місакі Асо і Мадока Цукіморі, повертаються на той самий острів, щоб дізнатися більше про своє викрадення. Ну що ж, друзі, тепер за унікальність доведеться платити. Ресурс The Verge повідомив про те, що сервіс мікроблогів Twitter введе щомісячну плату за галочку в профілі. Оновлена версія підписки Twitter Blue планувала стягувати по $20 з користувачів, які не хочуть втрачати верифікацію. В іншому випадку, через 90 днів з моменту запуску підписки, а планувалась вона на 7 листопада цього року, верифіковані аккаунти перетворяться на звичайні. То що, відлік пішов? І як повідомляє ресурс The Verge, ініціатива пішла саме від Ілона Маска, тобто від того, хто володіє цим твіттером. Проте сам Ілон поки що нічого не прокоментував. Цього року відбувся чемпіонат The International 2022 з Dota 2, де компанія Valve анонсувала нову героїню на ім'я Муерта, і вона з'явиться у грі на початку 2023 року. На даний момент розробники випустили лише короткий тизер персонажа без офіційних подробиць. Муерта обіцяє прорвати завісу між живими та проклятими. Ну я нагадаю, що цього року з Dota 2 був доданий герой ближнього бою. Це Primal Beast, який, до речі, встиг опинитися у лідерах за кількістю банів на International 11. А наприкінці жовтня минулого року у грі з'явилася Mercy, яка стала найпопулярнішим героєм на турнірі. Наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. І як завжди, мене вже задовбали ці віялові відключення. Неможливо працювати взагалі ніяк, але ми намагаємося все одно. Тому що, як би там не було, ми повинні поширювати український контент, україномовний контент, збільшувати культуризацію саме нашого українського, ну інакше як? Це і є випробування. І, до речі, друзі, також можете долучатися до нашого Discord-серверу. Кепські стріми, у нас ще є також YouTube канал по стрімам ігровим, Human Mask Кепські стріми, і є Twitch. Якщо цікаво, заходьте, там я зараз не часто, бо не маю можливості, ну тим не менш підписуйтесь, потім будемо грати і спілкуватися з вами разом. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфовий вам гри. Єбана русня.